для остаточного рішення залишилось 5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Друзі, насправді, щоб змінити життя, 60 секунд може бути достатньо. Щоб послухати наші поради для вас. Так, говоримо, друзі, про те, як все ж таки нам літо зробити більш ефективнішим. Тому що ми з нетерпінням весь рік цього чекаємо, коли настане літо, а тут оп, і вже більша половина літа пролетіла. Тому, друзі, пропонуємо вам декілька порад, які допоможуть вам не згаяти цей дорогоцінний час просто так, а все ж таки з користю прожити ці дні. І отже, якщо ви весь рік чекали літо, то хочемо вам нагадати, що третина, навіть дві третини вже його пройшло. Пропонуємо вам зараз декілька порад. І так, перше, не ставте на своїх планах жирної крапки, якщо влітку у вас немає відпустки. Насправді, часу завжди вистачає для того, щоб наповнити його чимось змістовим та бути щасливим. Плануйте заздалегідь вихідні, вечори та ранки, і ви здивуєтеся, як багато встигнете назбирати емоцій та згадань. Дні влітку довгі, а ранки неймовірні. Спробуйте прокидати швидше, щоб зарядитись шквалом пташиного співу та свіжого повітря. І повірте, це того варте, друзі. Давайте цінувати цей час. Також бувайте на природі частіше. Коли, як не влітку, робити найрізноманітніші вилазки в гори, в ліс, до річки, до озера, до моря, на поле або навіть на грядку. Здійсніть подорожі, про які ви мріяли. І це не особливо має бути колись далеко. Важливо не відкладати омріяні плани, особливо до важливих людей. Ну і останнє, друзі, спробуйте цього літа щось нове для себе, те, чого ви ще не робили. Не бійтесь мудро ризикувати і відкривати нові перспективи та горизонти у своєму житті. А також пам'ятайте, що це час, я би сказав, такого вітамінної хвилі. Зарядження. Вітамінної хвилі, заряду, коли є черешні, є полуниці, є абрикоси, сливи, малинка, смородина. Друзі, заготовляйте і на зиму, заморожуйте ягоди також, і просто споживайте їх, поки вони свіжі, тому що наш організм потрібно укріпляти, особливо наш імунітет, і коли це не робити, якщо не зараз. На краще з голосом надії.